На сьогодні найбільшою потребою на фронті є безпілотні літальні апарати. Про це говорять в першу чергу запити від військових. Закупівля цієї техніки в рамках допомоги хлопцям відбувається в кожній громаді будь-якої області. Так, за офіційними даними, Житомирська область на третьому місці за сумою коштів, витрачених на закупівлю БПЛА за 2 роки повномасштабної війни. Кількість придбаних безпілотних літальних апаратів громадами та місцевими адміністраціями для потреб ЗСУ від початку війни складає понад 36 тисяч штук та 60 комплектів на суму близько 3 мільярдів гривень. Коростенська громада також активно долучається до допомоги військовим. Коростенська громада витратила безпосередньо на закупівлю безпілотних літальних апаратів, саме дронів, в 2023 році 2 мільйони 520 тисяч. Це 10 дронів, FPV-дронів, які ми придбали для нашого 143-го батальйону перед відправкою його на схід для виконання бойового завдання. Це те, що ми купили, виконавчий комітет купив безпосередньо і передали 143-му батальйону. Крім того, дуже багато коштів ми передали в вигляді субвенцій іншим військовим частинам, бригадам, окремим полкам, окремим батальйонам, які вже самі закуповували за наші кошти безпілотні літальні апарати. Це ще близько 10 мільйонів гривень субвенції, які ми надали на придбання БПЛА. Якщо брати в цілому, то за 4 місяці цього року Коростенська громада допомогла військовим на суму близько 33 мільйонів гривень. З них 9 мільйонів були спрямовані на допомогу нашим хлопцям 143-го окремого батальйону територіальної оборони. Як відзначив Олександр Олексійчук, загалом запитів від військових багато. В першу чергу потребують дійсно саме безпілотні літальні апарати, в тому числі дрони, а також засоби радіоелектронної боротьби з ворожими безпілотними літальними апаратами. Це 2 позиції таких основних, які потребують наші військові, наші частини, які виконують завдання на лінії фронту. Є запити, на які ми надавали кошти, це ремонт техніки, ремонт автомобілів, ремонт іншої техніки. Кошти виділяли для цих потреб з міського бюджету. Наприклад, з однієї з бригад був запит на кошти на закупівлю інтегрованої системи приготування їжі, яка також дороговартісна. Ми виділяли кошти 1,5 мільйона. Це був запит, наприклад, від однієї з бригад на придбання роботизованого комплексу для розмінування територій. По суті, це доволі невеликий робот, який убезпечує життя людей, який сам за допомогою нових технологій розміновує там території. Олександр Олексійчук часто спілкується з військовими. Неодноразово возив допомогу нашим захисникам. Нещодавно доставив вантаж на суму близько 6 мільйонів гривень для хлопців 143-го окремого батальйону територіальної оборони, які виконують бойові завдання на Харківському напрямку. Ви нещодавно возили хлопцям допомогу. Який там настрій у наших хлопців? Які налаштування? Настрій бойовий, настрій позитивний. Хлопці вчаться, хлопці багато вже чому навчилися. На сьогоднішній день наш батальйон є кращим, до речі, на своєму напрямку серед інших аналогічних батальйонів. І це визнано військовим керівництвом на напрямку, де виконує бойове завдання наш батальйон. Настрій бойовий, настрій нормальний. Безумовно, є вже втомленість така певна, але хлопці тримаються. Вони дуже вдячні за цю допомогу, яку ми їм надали, і ця допомога ще посилить їхню впевненість в собі і їхню, скажімо, бойову спроможність. На сьогодні допомога військовим є першочерговою, тому підтримка наших захисників від Коростенської громади триватиме і надалі.